Відвідини. Щодня у полуденну пору один хлопчина переступав поріг церкви, а за кілька хвилин відходив. Він носив картату сорочку і подерті джинси, як і всі його ровесники. У руках тримав паперову торбинку з булками на обід. Священник дещо недовірливо спитав його: «Для чого сюди приходиш? Відомо ж бо, що в теперішніх часах не бракує людей, які не вагаються і обкрадають церкву». «Я приходжу, щоб помолитися», – відповів хлопчина. «Помолитися? Хіба можна так швидко молитися?» «Ох, щодня пополудні я переступаю поріг цієї церкви і кажу: Ісусе, я прийшов. І тоді відходжу. Це коротенька молитва, але я певний, що він мене чує». Через кілька днів по цій розмові на його роботі стався нещасний випадок. Хлопчину привезли до шпиталю з багатьма переломами. Його помістили в палаті, де вже були інші хворі. З появою хлопця змінилося все відділення. Через кілька днів його палата перетворилася на місце зустрічей пацієнтів з усього коридору. Молоді й старі підходили до його ліжка, а він для кожного знаходив підбадьорливу усмішку і щире слово розради. Прийшов його провідати і священник. Разом із медичною сестрою він зайшов до палати і зупинився біля його ліжка. «Мені сказали, що ти весь зранений, але попри все, ще підтримуєш інших. Як тобі це вдається?» «Це завдяки тому, хто відвідує мене пополудні». Медсестра перебила: «Пополудні до палати ніхто не заходив». «Ні, він з'являється тут щодня, стає при дверях і каже: Дмитре, це я, Ісус», і відходить. Один чеснотливий чоловік щодня переходив попри стіну, на якій було зображення Богородиці. Кожного разу той чоловік вітався: «Доброго дня, Пресвятая Мати!» Минуло кілька років. Одного вечора він виразно почув голос, яким промовляв до нього образ: «Доброго вечора, сину!» Коли ми не чуємо відповіді на наші молитви, то це тому, що насправді її не сподіваємося. Дуже часто дні виглядають довгими дорогами і навіть крутими сходженнями вгору. Короткі казки цієї книжки спробують зробити цю дорогу трохи коротшою, а якщо й послужать на щось інше, тим краще.